Всім привіт, дорогі глядачі, з вами канал Екстра Пригоди. І сьогодні я вас хочу привітати з новим роком 2023. Цей рік був для нас нелегкий, неспокійний через війну. Тому святкувати не дуже сильно хочеться, але я хочу побажати вам у цьому новому році щастя, здоров'я, мрій та перемоги в майбутньому. Щоб ця війна нарешті закінчилась. Слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки та поширюйте це відео. І ще хочу вам сказати для людей з інших країн, які дивляться мене. Значить, thanks for you for watching my channel and my videos. Я вам дуже дякую. Ну і на цьому будемо завершувати. Не буду вас відволікати. Святкуйте Новий рік. Ну і всім до побачення. Можливо, першого часу ввечері буде святковий стрім. А ви чекайте. Все, бувайте. Ну і підписуйтесь на канал.